Став. І тому в нього виходило той, сходив. А ти жінка, хто його знає, що так писав? Мабуть, тому що друкували, тому так і писав. От. І в нього є вірш такий про Леніна. Дуже такий комуністичний. Та такий страшний, що... А читати ні, така... не будете? Ага. Читати не будете? Вірш? Да. Я пам'ятаю, то так, слабкуватенько. Ну, щось там таке, тип... Ну, написав такий, що... Ленін, одне тільки слово, і ми вже як буря готово. Напружим в один бік, щось там ще в другий, і крешем, і кришем, і крушим, як стій. Коли ми намагалися з'ясувати, що таке як стій у своєї вчительки, вона казала, діти, не треба питати оцього, це дна, не треба. Ото як стій так і вчить, ото ніхто не знає, що таке як стій. Ми казали, як же так можна? А вона казала, знаєте, я вчилася там на літфаку, і в мені, в нас була така, прислів'я таке було, краще з'їсти кирпичину, ніж вивчати Павла Тичину. Ну, це в тих, у вишах там, отаке було, так. Угу. Що вам ще розповісти про видатних українських письменників та той, поетів? Усі вони були перекидьками, чи як це сказати? Прислужували режиму, а потім, коли прийшли націоналісти до влади, ті що з них, що вижили, стали різко націоналістами. Ну, як оцей психоз, що зараз там мавпи скачуть на Майдані і вважають себе там філаретовцями, та той, націоналістами, такими ярими за Україну. Завтра прийде хуйло Путін, і більша половина з них буде кричати «Слава Путіну!» Ну, деякий час має пройти. Я скінчив все. Вимикай.